Весною настає сезон кліщів. За словами експертів, паразит прокидається на початку сезону пікніків. Його активність триває до жовтня. Найбільшу кількість укусів реєструють на початку і наприкінці літа. Кліщі нерідко переносять тяжкі хвороби. Харків'янка Ірина розповідає, йшла через ліс на роботу, а вже вдома й знайшла небезпечного гостя. Утром, десь часов 5, я його знайшла, десь в бідро, десь тут от укусив. Пішла до врача. Вытащили его. Вытащили и, ну, на экспертизу мы его не сдавали, просто вытащили. И, в общем, ходила к врачу, сдавала анализы. В общем, болезнь Лайма. Нашли, 2 года наблюдалась, лечилась. В общем, это очень неприятно и такое опасное дело. Як розповідають в обласному лабораторному центрі, хвороба Лайма або кліщовий бореліоз набуває все більшого поширення. Захворювання може мати важкий перебіг, вражати центральну нервову систему, опорно-рухавий апарат. В прошлом году среди населения області було зареєстровано 351 случай заболевания. В этом году у нас зареєстровано 14 случаев, но, так скажем, это все люди, которые инфицированы, были укушены клещом еще в прошлом году. Как бы свежих случаев заболевания нету, хотя уже обращаются к нам с просьба исследовать клеща на наличие там возбудителей. У лабораторіях проводять дослідження кліщів на такі інфекції, як хвороба Лайма, анаплазмоз і кліщовий енцефаліт. Останній – найнебезпечніший. Но для території Харківської області, хоча кліщ, от Exodus ricinus, він і переносить цей вірус, але, слава Богу, поки в наших кліщах ми цей вірус не определяли. Но, так скажемо, условия в случае заноса к нам інфіцированих кліщей, возможность распространения этого заболевания на території області, к сожалению. Захворювання в більшості випадків не смертельне, але якщо не почати лікування в перші дні після укусу, захворювання може перейти в хронічну форму. Щоб не принести додому з прогулянки кровопивцю, потрібно правильно одягатися та користуватися спеціальними засобами. Клещ у нас йде знизу вверх по тілу. У нас повинні бути брюки, заправлені в носки. Должны быть рубашка с длинным рукавом, который на манжете, желательно, или куртка внизу с кулиской, которая завязывается, и капюшоном. Рекомендується під час прогулянки оглядати відкриті ділянки тіла. Кліщ впивається не відразу, тому в цей час його можна акуратно зняти. Олена Варакомська та Вадим Максименко. Медіагрупа «Об'єктив».